Своє 20-річчя телекомпанія «Рівне-1» зустрічає із оптимізмом і вірою у добре майбутнє. Ми разом з усією країною пережили нелегкі попередні роки, але рухаємося далі і не зупиняємося на досягнутому. Рік 2015 став дуже продуктивним для нас. Наша команда росте, і до телеканалу приєднуються молоді, талановиті люди. Щомісяця ми запрошуємо усіх бажаючих на кастинг, і найактивніші мають змогу творити і розвиватися разом із першим місцевим. Цьогоріч на «Рівне-1» стартувало ряд цікавих і свіжих проєктів. У всіх тонкощах будівельної справи нашим телеглядачам допомагає розібратися програма «Профібуд». З кожним новим випуском глядач дізнається про геніальні приклади зеленого будівництва, отримує корисні поради та підказки, як зекономити на будматеріалах, але не поступитися якості. Що ж стосується справи кулінарної, то знайомитися із стравами різних народів світу глядачі мають можливість, не виходячи за межі квартири. Завдяки кулінарному туризму наші глядачі дізналися рецепти французького десерту крем-брюле та мексиканського супу гаспачо, побачили процес приготування супертонкої італійської піци та соковитого англійського біфштексу. Готуючи для дорослих, не забули ми і про дітей. Успішно стартувала в ефірі дитяча телестудія «Рівне-1». Тепер наші найменші глядачі мають можливість проявити свої кулінарні здібності, продемонструвати на всю область таланти та поділитися самим сокровенним – улюбленою казковою історією. Приємно те, що наш дитячий проект зацікавив телеканал 1+1, тож тепер маємо гарних партнерів у столиці. Що ж стосується прямоефірних проєктів, то тут теж є що відзначити. Проекти під назвою «Ціна свободи» та «Близький схід. Переселенці» зачіпали актуальні для України теми АТО, долі військовослужбовців та волонтерських рухів, піднімали проблеми вимушених переселенців зі Сходу. Своєрідний подарунок ми зробили усім вірянам. Тепер у глядачів є можливість щонеділі споглядати у прямому ефірі богослужіння у Свято-Покровському соборі. Окрему увагу заслуговує грандіозна трансляція у пасхальну ніч. Можемо також сміливо відзначити прямий ефір із місця козацької слави – Берестечку. Усі урочистості із нагоди вшанування битви під Берестечком мав можливість бачити кожен глядач не лише Рівненщини, а й інших областей, адже наш ефір ретранслював 112-й канал. До речі, у партнерстві із телеканалом 1+1 та за участі місцевих кіномитців ми долучилися до колег із інших областей і провели у Рівному кінофестиваль «Відкрита ніч». Рівняни мали можливість цілу ніч дивитися короткометражні фільми українських авторів. В прямому ефірі ми також показали, як у Рівному святкують День міста. Протягом цілого вечора глядачі могли спостерігати за концертною програмою у центрі міста через екрани своїх телевізорів. Зйомка велася у декілька камер із використанням телевізійного крану, що давало ефект максимальної присутності нашим глядачам. Що ж стосується розважального контенту, то щоп'ятниці, під завершення робочого тижня, глядачі мали можливість бачити хеллоу-шоу. У прямому ефірі ведучі розігрували подарунки серед телеглядачів, проводили майстер-класи та музичні концерти, спілкувалися із художниками, громадськими активістами та спортсменами. До речі, тема спорту особливо актуальна стала зараз для рівнян, адже ми, нарешті, маємо свій народний футбольний клуб «Верес». А тому ми із радістю даємо можливість усім рівнянам та мешканцям інших міст, які активно слідкують за стрімким розвитком нашої команди, спостерігати футбольні матчі наживо. Зважаючи також на суспільний інтерес до місцевих виборів, на «Рівне-1» стартували теледебати. Словесні поєдинки кандидатів у депутати відбуваються наживо, а за дотриманням усіх передвиборчих норм спостерігає спеціально запрошений експерт. Такими проектами та ініціативами ми маємо честь тішити наших глядачів. І це лише початок сюрпризів, які ми готуємо для наших відданих шанувальників. Попереду повне оновлення дизайну телеканалу та сайту «Рівне-1.TV». Зважаючи на запит сьогодення, ми у найближчому майбутньому переходимо на зйомку в HD-форматі та готуємо ще більше потужних, цікавих і різнопланових програм. А найголовніше те, що ми запрошуємо усіх рівнян долучатися до творення та вдосконалення першого місцевого. «Рівне-1» – 20 років разом з вами!